Ми серйозно стурбовані переміщенням на території України передових систем озброєння, включаючи літаки і ракети, здатні нести ядерні боєприпаси, зброї, боєприпасів та військовослужбовців, а також незаконним захопленням і встановленням Росією контролю над колишніми об'єктами зберігання ядерної зброї в Криму. А с нами на связи Андрей Рыженко, капитан первого ранга, с нами военно-морских сил Украины в запасе. Добрый вечер. Доброго вечера. Давайте поговорим с вами, как с человеком, который может объективно оценить ситуацию, связанную с угрозами, которые возникают из-за такой милитаризации полуострова. Насколько реально говорить о том, что Россия может воссоздать ядерный потенциал на территории оккупированного Крыма, или она уже это сделала? Вот какие ваши оценки? Ну, перш за все, так, Кримський полуостров – це той плацдарм, який Росія використовує як генератор військової сили для проєкції цієї військової сили за межі Чорного моря, Середземне море, Близький Схід і Північну Африку. А то, що зараз ми спостерігаємо, це практично те ж саме, що відбувалося в Радянському Союзі, але техніка, технології вже розвинулись і, звичайно, це має підтвердження в тому, що проходить. Дійсно, в радянський час було багато таких сховищ ядерного боєприпасів в Криму. Самим відомим є сховище Кизилташ, недалеко від міста Феодосія. Колись там стояла бригада морської піхоти військово-морських сил України. Це, до речі, дуже таке величезне сховище. В український час воно не використовувалось, але є така інформація, що зараз його відновлюють. Хочу вам сказати, що на радянських кораблях військових 25% ракетного боєзапасу і торпед, вони мали спеціальну бойову частину. Тобто це ядерна бойова частина. Застосування ядерної бойової частини для крилатих ракет, для нанесення наземних ударів, воно значно підвищує бойовий потенціал зброї. І тому вирогідно, що якраз і нові ракети «Калібр», які були прийняті на озброєння недавно в Збройних силах Росії, якраз в варіанті для стрільби по целям на суходолі, вони якраз і виконані в режимі спецбойової частини. Такі ракети, я хочу нагадати, вони знаходяться на борту підводних човнів «Кіло», по класифікації російської це «Варшавянка», їх мається 6 в Чорноморському флоті, і вони прийшли всі після анексії Криму в 2014 році. І такі ж ракети знаходяться на борту малих ракетних кораблів, типу «Вишній Бавачок», це «Буян-М» і «Каракол». Тобто оці ракети якраз можна застосовувати в спецбоєзапасі по стрільбі по суходолу. І хочу сказати, що, опять же, Чорноморський флот, особливо підводні сили Чорноморського флоту, вони спрямовані для нанесення ударів якраз по, якщо говорити про Чорне море, якраз по європейському континенту, тобто по країнам блока НАТО. А какой радиус поражения у калибров? Если я не ошибаюсь, там до 2000 километров. Є різні. Значить, калібри є для стрільби по надводним кораблям. Там один радіус, він трошки менше. Це залежить від системи управління. Калібри, які застосовуються в варіанті стрільби по береговим цілям, їх мінімальний радіус по 1500 кілометрів. Але є інформація, що цей радіус може бути більше. Тобто цього достатньо, щоб досягнути Лондона, Риму, Берліну, достатньо. Тобто радіус дуже великий. Справа в тому, що вони наводяться практично по цілям, по фіксованим цілям. А зараз з технологіями, коли в будь-якому смартфоні ти можеш
чітко там до декількох метрів визначити параметри знаходження об'єкта, будинку, там це дуже легко. А радіус ураження це кілометри. От цим спецбоєзапасом. Тобто це дійсно така дуже серйозна загроза. І я скажу, що технічно повернути зворотньо спецбоєзапас в Крим це невелика проблема. Тим більше, що зараз технології дозволяють цей боєзапас тривалий час хранити на кораблях, просто на кораблях. Тобто в погрібах, в ангарах і так далі.